У селі Драгово, що на Хущині, урочисто свої двері відчинив сучасний ЦНАП. Новий центр адміністративних послуг вдалося облаштувати у громаді завдяки підтримці сільської ради Закарпатської ОВА та Центру розвитку ООН. Найближче, де можна було отримати послуги, це місто Хуста. Це 30 кілометрів. Не дуже зручно було людям приїжджати за тою чи іншою послугою, але зараз вони будуть мати такий прекрасний ЦНАП у себе на місці і будуть отримувати послуги вже в себе в громаді. Тут будуть надаватися практично весь спектр послуг, тут будуть надаватися акти цивільного стану, земельні питання, соціальні питання будуть тут вирішуватися. Також уже в закупці паспортна станція для ID-карток, також для закордонних паспортів. За підтримки ООН, які профінансували проєкт, центр облаштували за європейськими стандартами. Понад вже 2 роки працюємо в межах проєкту посилення стійкості громад в регіонах України. І це є наші партнери 4 області, західні області. Ми багато уваги приділили саме адміністративним послугам, тому що дуже багато послуг надається саме в ЦНАПах. І для цього ми збирали, дуже багато заходів провели саме для працівників ЦНАП, для керівників ЦНАП. Це по самим різним питанням, це були міжрегіональні і регіональні заходи. Тут надаватимуть понад 100 послуг, які є доступними для громадян. Як соціальні, так і послуги з реєстрації цивільного стану. Видаватимуть свідоцтва про народження тощо. Як зазначає очільник установи, перелік буде постійно розширюватися. Фактично ми працюємо з 21-го року, але ми працювали у приміщенні Драгівської сільської ради. Приміщення там було мале, нашим відвідувачам було не дуже комфортно. Нашими партнерами отримаємо паспортну станцію, вже є деякі напрацювання і будуть надаватися паспортні послуги, ID-картки, закордонні паспорти. Ну і це, звичайно, пільги, субсидії, соціальні послуги, послуги реєстрації місця проживання. З часом думаємо послуги реєстрації автомобілів, видача посвідчень водія та інші послуги. ЦНАП обслуговуватиме не лише населення громади, якого тут близько 14 тисяч осіб, а й жителів сусідніх населених пунктів. У нас не мала громада по населенню, 14800 маємо населення в громаді, плюс найближчий ЦНАП, то є в Хусті, і Вільхівецька громада. Це означає, що він потрібний. Центр надання адміністративних послуг просторий. Тут наявне все необхідне технічне устаткування для надання якісних та швидких послуг для громадян. Під час облаштування простору врахували всі аспекти безбар'єрності, аби кожен українець мав можливість ними скористатися. Зараз працює 4, і я також як виконую функції адміністратора. Новий ЦНАП, як покращено, звичайно, це більше комфорту, це доступність маломобільних груп населення, це інваліди, там люди з порушеннями зору. Розвивати адміністративні центри та цифровізовувати послуги в краї та особливо у сільських населених пунктах – наразі пріоритетне завдання. Тому за підтримки міжнародних партнерів Закарпаття активно працює у цьому напрямку. В Закарпатті це 54-й ЦНАП, тобто ми наближаємося, щоб мати ЦНАП у кожній територіальній громаді. Це дуже важливо. Ви знаєте, що ми дуже багато працюємо для того, щоб повністю забезпечити все Закарпаття центрами надання адміністративних послуг, віддаленими робочими місцями. І мені дуже приємно, адже я теж прийняв участь, щоб тут ЦНАП відбувся. Адже я родом з села Золотарева, так, із Драгівської територіальної громади. Мені дуже приємно, що разом з UNDP ПРООН, яку ви дуже добре знаєте, вони нам допомагали теж різними субвенціями державними і частково з обласної військової адміністрації. Відкриття ЦНАПу дасть можливість громаді отримувати додаткові надходження для покращення центру та розвитку громади загалом. Плюс великий того, що є надходження. В майбутньому плануємо також мати свого реєстратора, тобто майна там різних, це теж надходження і
Так, це розвиток і це плюс у сільський бюджет, бюджет громади і плюс розвиток громади. Це новий крок у розвитку громади, який наближує Закарпаття до надання послуг за європейськими стандартами.